Незабаром компанія Arthouse Traffic презентуватиме копродукційний психологічний фільм-трилер кінематографістів Іспанії, Франції, Італії «Усі знають» – «Everybody Knows». Фільм – відкриття Каннського фестивалю, до прем'єра якого відбудеться 6 лютого в столичному Жовтні. Іранський кінорежисер і сценарист картини Асгар Фархаді, лауреат премії «Золотий відмідь», «Золотий глобус» і «Оскар». У ролях оскароносні чоловік та дружина Пенелопа Круз в ролі Лаури, Хав'єр Бардем в ролі Пако. Лаура подорожує з чоловіком та дітьми з Буенос-Айреса в іспанське село, де вона народилася. Вона хоче бути присутньою на весіллі своєї сестри. Весілля, друзі, свято перетворюється раптом на жах, коли доньку головної героїні викрадають та просять викуп. Ця подія повністю змінює життя жінки. Західні критики подивилися фільм на фестивалях і пропонують свої огляди. Los Angeles Times Джастін Чанг пише, що він є прихильником режисера, рецензія схвальна. Фільм з Хав'єром Барденом, Пенелопою Круз – це глибока, але механічна таємниця, хвалить оператора, який зазвичай працює з Альмодоваром, пропонує зробити з фільму серіал. «Ель Паїс» пропонує огляд під назвою «Рахунки за минуле». Жорстка, напружна, реалістична розповідь, яку не можна ігнорувати, яка володіє атмосферою та таємницею. «Gloat and Mail» – стислий опис. Продавець бере свої дивні товари до Іспанії. «Кейт Тейлор» хвалить Фархаді за зображення європейського весілля, зауважує, що Пенелопа багато плаче всередині фільму і в захопленні від закрученої непередбаченої кінцівки. Сайт про кіно «Film Stage» ставить низьку оцінку «Ді». Їхній кореспондент по гарячих слідах показу з Каннського фестивалю критикує стрічку за кліше, а «IndieWire» дає оцінку «B+». Усі знають, Хав'єр Бардем, Пенелопа Круз сяють у захоплюючому кіднепівському трилері «Заклепувальні викрадання». Актори привносять новий рівень зіркової сили в останню психологічну драму Фархаді. Що ж, чекаємо картину незабаром в вітчизняному прокаті.